Кам'янка, Михайлівка, Білозір'я, Сміла, Черкаси. Такою видалася неділя Олега Тягнебока. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» завітав на Черкащину, аби представити краянам єдиного кандидата від опозиції у 198-му виборчому окрузі Сергія Рудика. Візит розпочав традиційно з відвідин тисячолітнього дуба Максима Залізняка. Зустрічі проходили у неформальній обстановці. Спілкування з лідером націоналістів та єдиним кандидатом свободівцем присмачували звареним на місці кулішем. Серце України, яке менш ніж століття тому дзвеніло від козацьких шабель холодноярців, нині все ще убране у совкові шати. Місцеве телебачення зухвало відмовляється демонструвати офіційний ролик «Свободи», а місцеві чинуші намагаються забороняти будь-які акції націоналістів. Однак холуйська позиція влади є чужою для краян. Тут день народження Януковича відзначають жалобними акціями. А проти його ставленика Тулуба організовують пікети і марші. Олег Тягнебок знає, як позбутися українофобів. З приходом до парламенту «Свобода» разом із партнерами по опозиції ініціюватиме ухвалення закону про люстрацію. І, звісно, позбавлятиметься наслідків управління режиму Януковича. Зокрема, денонсує злочинні харківські угоди, грабіжницький податковий, рабський трудовий та рейдерський житловий кодекси. Олег Тягнебок закликав краян активно долучатися до роботи «Свободи» та брати участь у створенні місцевих осередків. Особливо активно люди зголошувалися до організаційної роботи у селах. Черкащанам не вперше робити свій патріотичний вибір. Так, у вересні на Уманщині на виборах сільського голови за «Свободівку» проголосувала третина селян. Є підстави сподіватися, що Черкащина готова дати націоналістам не один депутатський мандат. Наостанок, на запрошення мешканців Черкас, Олег Тягнебок відвідав кубковий матч місцевої команди. Фан-сектор раду прийняв лідера «Свободи», а під час перерви відбулася неформальна зустріч із лідерами фан-руху – уболівальниками-націоналістами.